Це перехрестя вулиці Шевченка та вулиці Солідарності у Шевченківському районі міста. Більше 4 років тут ремонтують дорогу, через що не курсує трамвай та залишилася одна смуга руху, каже місцева жителька Ганна Завгородня. Щоб добратися до транспорту, треба йти десь більше, ніж півкілометра або туди, або ж на кольцо. От мені треба було з дітьми їхати в лікарню, їх тащити, або таксі. Буває таке, що ти куди-то їдеш, визиваєш таксі, не хочуть їхати сюди. Кажуть, дороги погані. Ну, раніше був тут і трамвай, хоч якось, ну, робилось цей шлях. Роботи – це як мінімум года 4 йдуть. Починалися вони дуже ліхо. На поселке була всеобща радость, що ми без трамвая вже скільки були. Ну, ліхо – це скоро, потім і закінчилось. Потім це стало поетапно. Кожного дня місцева жителька Олена Щеголь їздить автівкою до центру міста. Розповідає, дорога до її будинку розбита. Дуже важко нам тут жити, возити своїх дітей, і небезпечно, тому що треба розминатися якось двом машинам, і це мій напрямок, а звідтіля їде машина, тому що десь проїхати в іншому місці не можна, переїхати навіть оцей перешив теж не можна. Укладені договори з підрядниками, які робили ремонтні роботи по вулиці Шевченка, вулиці Солідарності, нині не діють, розповів телефоном Суспільному директор міського департаменту муніципального управління Віталій Лисенко. За його словами, комунальне підприємство, замовник нині на стадії ліквідації. Проведено комплекс заходів Державною аудиторською службою щодо проведення робіт по цьому об'єкту. Були вимоги на міську раду розторгнути і зупинити всі діючі договори з підрядниками по цьому об'єкту, що й було зроблено. Замовником цього об'єкту реконструкції є управління капітального будівництва. Віталій Лисенко каже, відновлення ремонтних робіт на цій ділянці буде можливе після коригування плану проєкту. Зазначає, цього року в бюджеті міської ради коштів на реконструкцію дороги не передбачено. Є проєкт реконструкції цих двох вулиць, який, на жаль, через початок повномасштабного вторгнення був зупинений. І останні 2 роки роботи ніякі не виконувались. Величезна кількість скарг надходить саме від мешканців Шевченківського району, двох цих вулиць, щодо жахливого стану покриття і жахливого стану цих двох вулиць. Зараз шукаємо можливості передати цей проєкт іншій організації для того, щоб поновлювати роботи на даних двох вулицях. Олена Лисенко, Євген Андросов, Суспільне новини, Запоріжжя.